Всем привет! Сьогодні ми будемо продовжувати грати Майнкрафт. В принципі, я був включив точку спавну в деревні, тому ми продовжуємо грати. Мені би ще якийсь голем появився, було б балдьозненько, так скажем. Але, в принципі, і так балдьозно зараз. Куча ресурсів. До речі, мені треба одіти це. Бо я як лох кожу голим. Чому мені стара кірка вже? Старою кіркою треба вже покінчатись. Взагалі всіма каменними речами вже треба було кінчати. Взагалі мені вже треба було знайти якусь шахту. Будь-яку вже. Я стараюсь говорити голосніше, щоб вам було все чути. Не мені. От що вам. На ті звуки не звертайте. Не буду говорити, хто це, ну, але просто не звертайте. Мені би треба було якусь шахту знайти. Було би непогано. Але її тут немає, друзі. Так що прийдеться йти з деревні. У мене є два ізумруда. Може з кимось поторгуюся на вигодні акцію. Лисиця, поторгуватися хочу з тобою. Добре, не хочеш, так не хочеш. Вона сама не хоче. Ой, я вже думаю, що мене викину. Ну нічого. Там житель! Поторгуємося! Я хочу ту! Я хочу якийсь суперський меч отримати, або такого. Окей, з тобою ще ніхто не торгується. А ти? Та чому всі новачки? 6 тик, 1 ізумруд. Ой. Ой, я вийшов, бо мені здалося, що я виключив камеру, пробачте. Бо щось не висвічилося ця штука, знаєте? Ну все, добуваємо тиквочки. Просто ця штука червона. Не світилося, як відео знімалося. Та поруком буде швидше. Ну все, зараз ти мені подачі буде. Чекай. Ой! Вибач, ти портянник, ти полишаєш? Блін. Ні. Ось зумруди взагалі він мають. От, я якраз такі двері можу закрити, та й він не вийде. Все. Я розберіг. Тепер, якщо що, я з ним зможу поторгуватись. Добуваємо всі тикви, які є в цій деревні. Всі тикви абсолютно. Всі абсолютно. От. Всі, які є. Добуваємо, потім поторгуюся з ним. Ну що, готов вже свої ізумрудики, челік. Ну це вже, в принципі, можу купити ізумруди. А от тепер у мене 8. Все, я пішов, давайте. Ой, мене викинуло? Ні, мені здається, що тут тільки арбузики ростуть. Я тебе захищаю взагалі-то жителів.
Зміг захистити. Блін, тепер рукою прийдеться ламати. Я чую себе тупим. Блін, та що ж таке-то? Так, торгуємося. Давай. Що ж я пробував всі тикви? Підмайстер. До речі, сир, він може подати якусь свеклу, я за це получу ізумруди. Давайте добудемо всю свеклу. Хто це? Давайте поначуємо чинічку. Є куватка? Ні, ну в мене є, в мене є. Все, зараз поставлю ліжко. Я буду спати. Та хто мене надав, поставив на... Які монстри? Давайте вже. Боже, зараз не можу... Все, це терпіння мене лопнуло. Давайте. Кур! Кур! Та що за погода-то? Мені потрібно ще погоду змінити. Тепер нормально? Друзі, ви це бачили? Тільки що. Відкриваємо. Стріляй. Мазіла, мазіла. Блін, це реально вже мене забісило. Все, коротше. Метерпіння лопнуло. Давай, крафтом щит. Берем щит. Пригаємо. Він сам себе був. Сам здох. Що за тупі появилися останній раз? Якісь скелети. Сам взяв, сам здох. Але я не знайшов в цій деревні ні одну свеклу. А де тут свекла є? Росік дня. Ох. Хоча зараз пройде дуже багато часу, тому... Друзі, через 20 тисяч років... Ну, не 20 тисяч років, а через пару секунд я із креатива взяв свіклу. Да, зараз я виключу цей креатив. Побачите, ну мені пішлося. Пішлося це все. Розумієте, таке життя побачиш. Спочатку хавати. Хавати треба кожен день.
чтобы выросла пуде. Короче, ми звертаємо ні на що уваги, а ми будемо жити весело, Давай. Я же що йому викину? Давайте я потім і зараз застраюємо. Все. Ми тут двоє тепер. Так. Значить, ти продував свіклу. Значить, це не той. Так, це цей. Все. Фермер. Все. О, давай. Ще багато ізумрудів. Не забув. Окей, чекай. Тобі треба арбуз, говориш. 6 штук. О, зараз стільки арбузів получиш. Ти навіть просто нати їх дітися будеш. Ти дуже будеш крутий, коротше. Все, получаємо ми арбузи, щоб більше вони були. От зразу постачають. А треба не вигрити. Це як? Арбуз. Добре. Давайте введемо. Арбуз. Хоп. Жить сладко, не запретиш. Мені потрібні нормальні ощенники. Не такі Путін хуйло. Ну все, торгуєм. Все. Зараз буде стільки у мене ізумруди. Що, вже продажу не угаманиться? Я стільки походу брав. Ну добре, хлібушок теж потрібен. А от тепер... Я ізумруди викинув. Ну все, арбузи. Пощайте. Все, мої ізумрудики. Ізумруди, походу, дуже потрібні. В останній момент. Від солодко не заборониш. А що, ти вже свеклу подаєш? Чекай. Та ти той? Ти вже гарбузи? Що непогані так ценненькі, пацан. А є на один щось? Добре, пацан. Вибач. Ну, зараз ми над тобою будемо робити
экскурсию с пацаном зомби, так скажем. Значит, целишко мы ломаем. Глазка, посунься. Дайте тошки поломать иди. Ну ш, уж. Ой, выпач. Зараз выпач. Ну, зараз мы туда покинем зомбаря. Выпач. Зомбаря надо. Значит, а перед началом берем сразу же золотое яблочко. Сразу. Чекай. Та золотое. Что? Слабость. Слабость. Добро. Пошукай сам. Ху-ху, блин. Будем чекати. Ой. Друзі, в мене погані новості. Житель помер. Що ж, давайте заспавним нового. Там крестьянина похожу. Та... Колика треба вбити. Блін, так ми... Не... Давай. Ой. Чого я так взяв то? Селяни. Добро? Так, той.
що хочу тебе випустити. Виходи. Нам біжити. Коче, друзі, я трошки мучався весь момент, ну, а я бив за цього, забив цю штуку, селя. Тепер вбиваємо його. Тай. Перше треба, походу, яблучко, та... Ну, тобі стак яблок. Значить, треба дати тобі... Ага, та яблок. Ну! І продовження наступає. Буде в наступній серії. Всім пока-пока, друзі. Уху!